даруємо такі ось візочки для людей з обмеженими можливостями, аби їм було трошки краще, комфортніше жити, щоб життя було більш цікавіше і більш рухоміше. Вчора це були Асоціація інвалідів міста Червонограда. Ми мали досить таку хорошу, відверту бесіду, де я, як відверто скажу, ніколи не звертав уваги на такі банальні речі, як пересуватися по нашому місту. А особливо мені показали фотографії, це якщо є представники бізнесу тут чи влади, як заїхати в те чи інше приміщення, а особливо, коли там стіна, закінчується стіна. Це було цікаво з однієї сторони, сумно з іншої сторони, тому що в нас суспільство, як виявилось, не зовсім готове. Починаючи від найменших, скоріше всього, навіть в школі, щоб виховання було поваги і відповідного відношення до людей з обмеженими можливостями. І, відповідно, закінчуючи державними органами, контролюючими органами, які би мали би слідкувати за тим, як нашим людям в місті, в районі Сокальському можна було б почувати себе повноцінними людьми. Але зрештою, появилася така можливість, і ми використали її. Це в Києві благодійний фонд Надбужжя разом з громадянською опозицією співпрацювали і співпрацюємо з американським фондом, який собі на благочинних засадах поставляє такі ось візочки. Був складений список, і згідно цього списку ми, як для Асоціації інвалідів, так і для НІКІ, і для Променю Надії, до речі, ми підготовили такі візочки, вони адресні, тобто всі, хто подавав таку заявку, обов'язково отримують такого плану візочки. Дуже дякую вам за надану можливість і маю надію, що це добре буде для тих людей, хто цього робить. Доброго дня, я так розумію, на сцені присутній Яремкевич Андрій. Ми зараз просто наглядно, певно, відкриємо, покажемо, що то є. Також для представників, які Ніка, це ще буде Задолана Галина, Максимова Тоня, Кононова Оксана, Синюк Ірина. Також для Промінь Надії, для Романик Ігор, Крицький Роман, Завадський Богдан. Такі самі візочки, їхні розміри в червоній машині на виході з Народного дому. Хто може, заберуть самі, там, родичі чи хто, а ні, то ми напишете нам адрес, ми завеземо. Зараз продемонструємо, як то воно виглядає. Зразу. Колясочки нові, не бушні, так що хай користуються, хай буде їм допомога.
колясочки тут при вході в червоному бусі, туди